Я Ірина Богданівна, мені 47, і я все життя працюю в одній лікарні. Мене поважає колектив і люблять пацієнти. Я щаслива людина, в мене прекрасна родина і будинок за містом. Я успішно виступала на 7 лікарських конференціях з доповідями. Я впевнена в собі людина і справляюся зі всіма труднощами. Якби не війна. Ця війна забрала половину нашого колективу, люди виїхали в безпечні місця. І тепер я працюю одна за трьох. Пацієнти складні. Люди, які хворіють на туберкульоз та інші інфекції, більше потребують емоційної підтримки у війну. Мій старший син служить в стабілізаційному пункті і по них стріляють безперервно. Мій чоловік переніс інсульт на початку війни і досі не відновився. Мій зять загинув і дочка почорніла від горя. А я тримаюся, бо я сильна, я лікар і можу собі допомогти сама. Або не можу. Якщо чесно, не можу більше, тільки ви нікому не кажіть. Я прийшла до вас, до психолога, бо здається, що я скоро не зможу ні працювати, ні надавати підтримку рідним. Де брати ресурс для інших, коли в мене немає його для себе? І це так соромно, що я прошу допомоги. Ви молодець, що звернулись за допомогою. Перший крок – це визнати, що неможливо тягнути все на собі. Лікарі і медсестри переживають подвійний тиск війни. Тому що окрім допомоги, яку вони надають пацієнтам, вони самі постраждали від війни. Медикам потрібна допомога, і це не соромно. Звертайтесь за допомогою до психологів на консультації, в терапевтичні групи, на лінії довіри. Ви дуже потрібні країні. Збережіть себе.